А зараз нокаути з новими правилами. Тепер кожен тренер один раз може здійснювати крадіжку. Феєричне відкриття етапу. Yeah! Від команди Монатіка. Капець, як круто. Хто гідний прямих ефірів? І який надскладний вибір? Я не знаю, що робити Діні зараз. Доведеться зробити тренеру. Фу, це реально нокаут. Залишайся вдома, дивись «Голос». Несе галяб! Хоромі слугниця. Сонею Іванко, як барвина квітця. «Голос країни». Цієї неділі о 21:00 на 1+1.